Хіба сказати вдасться, як повно в ній і сподівань, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в здійснення надій. Бо це та ніч, коли зоря сіяла, по цілім світі нова радість стала. Як дивно, аж не йметься, святочне поле одяглась земля. По чорнім полю образ сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхоло небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть. Немов нема на світі горя і лиха, он праліс в жеребці припорошив. Зірничка коляду виводить стиха, немов сьогодні створиться всім дивом див. І ясен місяць із-за хмар, і навіть ясен місяць із-за хмар на звістку цю зіп'явся над селом, і в ніч різдвяну, і в ніч різдвяну свої дивочари розлив навколо білим молоком. Зоря стелила сяйвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовляти, що вже є Богом, якого дочекалася земля. Не бойся, не бойся, земля нині протестують. Ангели, люди, все село празнують. Ти стопродився, Бог, Бог, лопися, ангели співають. Чая, вітай, тобі, вітай, патрі, грай, чудо, чудо, повідаю. Яка новина? Дивна і щаслива. Нарешті дочекалися ми дива. Ми давно йдемо за світлом, за зорею. Домандрували аж до Іудеї. Стояти! Хто йде? Куди? До кого? Ми йдемо до царя, до сина Бога. Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає оця земля. Тож прошу вас у брами почекати, бо я не маю права вас сюди пускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати. Кажи. Якісь царі прийшли в твої палати. Царі прийшли мені зложити шану? Боюся, що не так, шановний пане. То хто вони? Убивці потайні? Що вивідав, все докладай мені. То бунтарі готують підлу зраду, твою бажають прихилити владу, того й блукають по твоїй землі. Йдуть куди? Мені наговорили, та я почув, дитина народилась в Юдеї. Всі туди спішать, дари покласти і шану віддать. Що за заслуги в того немовляти? То народився над царями цар. Йому спішать поклін віддати. Піди, скажи, я радий їх вітати. Але прийняти їх не можу, справи. Щоденна праця для добра держави. Нехай йдуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину. Нехай уклін від мене понесуть. А на зворотньому шляху, нехай зайдуть до мене. Я їх буду ждати. Зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєму тиші всі нині, слова вітає дитині дитині. До Вифлеєму тиші всі нині, слова вітає дитині дитині. А де ж ти дитя? І де його родина? Цар у стаєнці, роджене, насіння, там бігають корівки і ягнята. А він лежить, над ним схилилась мати, і Йосип помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму. Я знаю, де, ходім дари вкладемо, поклін віддати від Ірода і від себе. Підступний та жорсткий, цар Ірод вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін, меніть його дорогою додому. Щоб зберегти життя царю святому. Я йду до немовляти і заходу дари віддати, від людей своїх вклонитись і за спаса помолитись. Я йду з земель, що над Дніпром, іду із миром і добром, царю носогостинці від центральних українців. За зорею ми йдемо до містечка в Вифлеєму, до народу Спасителя. Я несу дари зі сходу, щоб земля була єдина. Відродилась Україна, Бога кожен шанував, Ірода з душі прогнав. І ми рождено Богу поклінаймо. Слава Говишні, слава Говишні Йому заспіваймо. Христос родився, Бог поклонився, ангели співаймо.
співають царя, вітають соплі, вітають патрі, чудо-чудо повідають. Чекаю котрий день, царів нема й нема. В яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя. Великого царя, що збудував державу. Не хочете від серця щось купити? Від голови, нирок, кишки промити? Недорого. На трон мій замах. Треба щось робити. Карати всіх малих. Всіх хлопців до 2 літ згубити. О царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже царю пекла не минути. Гей-гей, таки я прошу зачекати, щось маю іроду сказати. Недорого продам, їй Богу, от білі капці на дорогу. Ходім до пекла поторгуєш. Та ні, я ж так, дарую. Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народом освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився. Славімо його! Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони, це вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, обніміться. Пам'ятайте, Бог нам в радість дарує свою святість. Чудова квітка, Мати Божа. Твоя молитва нам поможе. Зупинить зло, дасть надію, зіснить українську світлу мрію. Дай нам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай в країні буде й гоже, много літа. Дай нам, Боже! Дай нам, Бог, сповна любові. В кожній справі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повні клуні. Дай нам, Боже! Дай Бог скінчитися війні, вернутись хлопцям до рідні. Вірмо, правда переможе, щастя й долі. Дай нам, Боже! Жийте, жийте, поживайте, та й горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте, нас не забувайте. А ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. Та Ісус, мале дитя, нам особить вам життя. А ви чиста діва мати, благодати. Ісус, спаситель наш, за розповідь усіх вас. А пречиста діва мати, дай вам благодати. Христос народився! Славімо Його!